Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. Українські воїни ведуть наступальні дії південніше міста. Бахмут мали частковий успіх у районі Кліщіївки, а в ході штурмових дій оволоділи Андріївкою Донецької області. Про це офіційно повідомили у генштабі ЗСУ. Окрім того, на Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступальну операцію в районі Вербового Запорізької області. Завдають окупаційним військам значних втрат у живій силі та техніці.